Мої вітання, друзі. Я сьогодні хочу порушити в чергове саму таку важку і глобальну проблему кадрового дефіциту, дефіциту середнього медичного персоналу і молодшого медичного персоналу. І хочу пояснити, чому це є глобальна проблема і чому на неї потрібно звертати увагу всім. Мені на очі потрапив вчора відеоролик, на якому Борис Михайлович Тодуров за 1,5 хвилини на каналі ЗІК пробував знову всіх присутніх привернути увагу до реальних нагальних проблем, які існують в реальному житті. На жаль, там, я так розумію, ніхто не звертає увагу на всі ці наші справжні проблеми. Так ось я хочу розказати вам одну історію. У мене така є особливість, коли якісь відбуваються важливі події, то я згадую з глибокого минулого дуже такі повчальні історії. Я хочу з вами поділитися однією з таких історій для того, щоб якось з іншого боку зайти і актуалізувати оцю проблему, глобальну проблему, яка може закінчитися крахом і руйнуванням нашої медичної системи, системи охорони здоров'я. Ви знаєте, що в Радянському Союзі була сегрегація дітей за соціальним походженням. І діти, які мали обтяжений соціальний анамнез, були по статусу соціальному трошки вищі, ніж там якісь робітники, вони вчилися в А, ну максимум в Б-класах. Тобто А і Б-класи в загальних школах, а це були місця, де вчилися діти з більш заможних, з більш привілейованих сімей. Ну, у мене теж був якийсь там невеличкий обтяжений соціальний анамнез. Я вчився в А-класі, і 50% моїх однокласників – це були професійні кар'єристи, які будували кар'єру. Всі вони розраховували все, їх батьки вели так методично, планомірно. Щоб ви розуміли, як це виглядало, от у мене був однокласник, який з 1 по 6 чи 7 клас займався гімнастикою, а потім він в 7 класі перейшов на легку атлетику, батько його перевів, тому що він готувався в інститут Лескафта. Хто не знає, це такий в Ленінграді був військове училище, яке готувало військові кадри фізкультурні для всього Союзу. В Києві у нас було вище морське політичне училище. Декілька людей з нашого класу туди поступило. Взагалі всі мітили потрапити в еліту і стати військовими. Чому вони хотіли потрапити в еліту, стати військовими? Вони хотіли бути модними, сучасними і заможними. І вони між собою, ці люди, які готувалися це рухатись по кар'єрній драбині, вони обговорювали, який кришталь можна привезти з Німеччини, килими і якісь матеріальні речі вони хотіли якось придбати от з цієї військової служби. Тому що, окрім високої зарплати, ще можна було дістати дефіцитні товари. Ну так тоді люди мислили. Я хочу сказати, що я їх не засуджую особливо. Ці люди багато і важко працювали насправді, на відміну від сьогоднішніх і теперішніх кар'єристів. І їм здавалося, що вся оця система і конструкція тримається на них, на їхніх великих розрахунках, на їхньому технократичному розумі. І їм всі заздрили, дивились на них як на якихось богів, дівчата там за ними всі бігали і мріяли, напевно, вийти заміж за от таких от людей, які по життю там все собі прописують вперед. Але ці люди не розрахували одного моменту. З українських колгоспів зникли люди. Вони або померли, або відмовили за даром працювати, або кудись там виїхали, я не знаю куди. І Радянський Союз розвалився. От здавалося б, де українські колгоспи, а де інститут Лєсгафта і де інститут там Патріса Лумумби. Да? Ну, така от річ вийшла. От. Так от, сьогодні у нас в охороні здоров'я дуже аналогічна і подібна ситуація. Зі зміною влади у нас виникли
деяких людей нові перспективи, нові ілюзії. Вони всі прийшли модні, в костюмах, їздять на самокатах, електросамокатах по коридорах там Кабміну. Вони всі дивляться з захопленням, а вони все розраховують, прораховують. Зараз знову взялися щось рахувати, хто собі вже будує якісь схеми фінансові, як він увійде в історію як реформатор, як на нього накладуть якісь там вінки слави, корону на голову, хтось рахує гроші. Так ось, я хочу сказати, що все може статися так, як в 89-87 році сталося з радянськими кар'єристами. Все може статися трагічно, тому що медичні колгоспи розваляться, з них вийдуть санітарки і медичні сестри. І колгоспи трималися, так на всяк випадок, не на агрономах і не на бухгалтерах, і не на головах колгоспів. Вони трималися на доярках і ланкових. Так от, наші медичні колгоспи, вони також тримаються на ось таких от своєрідних доярках і ланкових. Це медсестри, які можуть працювати з апаратами штучного кровообігу, операційні медсестри, які подають інструментарій, знають, як це зробити, акушерки, там ще хтось, і на санітарках в тому числі, тому що за хворими треба доглядати. От якщо ці люди всі вийдуть з цих медичних колгоспів, то всі ці плани і всі ці кар'єри намальовані там собі, вони всі розваляться. І я дуже дивуюся і так от дивлюся на це все і не можу зрозуміти, чому люди цього не бачать. Ми сьогодні в охороні здоров'я вже прийшли до того часу, як на початку 90-х, коли у нас з'явилися ось ці малинові піджаки. От у нас теж зараз Києво-Могилянка, там, я не знаю, ще якісь університети, напевно, Український католицький університет, та й ось університет Шевченка, на території, з якого я тут знімаю це відео, випускає ось цих модних людей сучасних, які нагадують мені колишніх успішних в малинових піджаках. І всі думають, що ну отак це все якби воно буде, і будують якісь свої перспективи, а насправді ніяких перспектив уже немає, не існує. І навіть якщо ви піднімете заробітну плату там до 8 чи 10 тисяч гривень медичним сестрам, це ну можливо втримає, можливо якось врятує ситуацію, але ви не можете підняти зарплату тільки медсестрам. Потрібно піднімати зарплату всім лікарям. На це треба великі гроші. Треба, щоб було розуміння, що не технічними методами це робиться. Для цього потрібен інтелект, для того, щоб сформувати претензію на бюджетні кошти. Апелювати треба до соціуму, а не сидіти в теплих і затишних кабінетах і щось там рахувати, якісь гроші, фінанси і тарифи. І діагностично споріднені групи там враховувати, що скільки коштує, ну і так далі, і тому подібне. Так що ситуація ось така. Я вам описав загальні загрози і хочу передати привіт всім, хто хоче себе вписати золотими літерами в історію реформаторів, а також всім тим, хто хоче покращити своє фінансове положення і свої статки. Ну, от у мене все з цього питання на сьогодні.